Кабінет міністрів України заборонив розповсюдження ігорного бізнесу під видом державних лотерей. Такі заклади мали бути зачинені вже сьогодні до 16-ї години. Поліцейські Дніпропетровської області відпрацювали 371 гральний заклад. Велика частина з них працювала під виглядом розповсюджувачів державних лотерей. В результаті було вилучено 170 тисяч гривень, 133 гральні автомати та інше обладнання. Сьогодні Кабінетом міністрів призупинено дія наказу, яким заборонено використовувати електронні системи розповсюджувачам лотерей. У зв'язку з цим Національною поліцією продовжиться відпрацювання незаконного грального бізнесу, в тому числі і стосовно виконання ліцензійних умов розповсюджувачами лотерей.